Загинули у ДТП четверо людей під Кропивницьким. Аварія сталася учора, близько 9-ї вечора. Водій Honda Accord із трьома пасажирами рухався у напрямку Знам'янки. За попередньою версією слідства, водій легковика перевищив швидкість, не впорався з керуванням і врізався у припарковану вздовж узбіччя вантажівку. У машині перебували троє чоловіків та жінка з Кропивницького району. Рятувальники за допомогою спецінструменту деблокували тіла трьох загиблих чоловіків та однієї жінки із понівеченої автівки. Сьогодні проводилася судово-медична експертиза, було відібрані зразки крові, після чого буде призначена експертиза щодо наявності алкоголю або наркотичних речовин в крові. Вантажний автомобіль жодних правил дорожнього руху не порушував, перебував на правому узбіччі. На даний проміжок часу, а саме 20 година 45 хвилин, видимість була доброю, була щоденна пора доби, і видимість проїзної частини та об'єктів, які знаходились на проїзній частині або на узбіччі, перевищувала 500 метрів, тобто видимість була необмежена. Відтяв обидві ноги вагон 10-річному хлопчику зі Знам'янки. Дитина потрапила під цистерну, коли переходила колію. Того дня Іванко поїхав велосипедом із друзями на пляж. Біда сталася уже на зворотньому шляху. Його мама Оксана вже добу чергує під реанімацією обласної дитячої лікарні. Це він там звично ходив, чи це він вперше? Перший раз. Багато з ним друзів було? Ну, так як сказали, то двоє. Що саме сталося і чому троє малих дітей опинилися в такому небезпечному місці, розслідують правоохоронці. Їхня попередня версія – у депо проводили розщеплення вагонів. Один із них, некерований, котився в сторону бетонного службового переходу. Якраз в той момент, коли його перетинав Ваня з велосипедом. Переходили бетонний переход, мається бетонний переход. Ну, по цьому переходу взагалі переходять люди. Проте мається ще безпечний переход, який можна було пройти, не наражати себе на небезпеку. Утім, деталі трагедії ще з'ясовують. На момент приїзду правоохоронців друзів постраждалого на місці не було. На даний час ми зараз встановлюємо, хто саме був там, допитуємо малолітніх свідків щодо пригоди, яка трапилась. А поки триває слідство, лікарі борються за життя хлопчика. Після ампутації двох ніг він у важкому стані без свідомості. Зараз стан дитини дуже важкий, з загрозою для життя. Проводиться допоміжна штучна вентиляція легень. Ампутували ділянки нижню треть гомілки з однієї сторони і на рівні стегна з іншої сторони. Якщо провину працівників станції встановлять, відповідальному за безпеку на цій ділянці колії загрожує до 5 років в'язниці. Чи штрафуватимуть батьків, які залишили дітей без нагляду, також вирішуватимуть правоохоронці в ході слідства. На лікування хлопчика родина збирає кошти. Марія Тарасенко, Юлія Бабак, Валерій Клієнко, телевізійні новини CBN. Відставку голови Кіровоградської облдержадміністрації Андрія Балоня погодив Кабінет міністрів. Рішення урядовці прийняли сьогодні, про причини звільнення не повідомили. На посаду очільника Кіровоградської області Андрія Балоня президент призначив торік, 8 листопада. По областях це звільнення Балоня Андрія, погодження звільнення Балоня Андрія Богдановича з посади голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. І практично з основних питань це все. Тим часом в облдержадміністрації у другій половині дня СБУ разом із НАБУ розпочали обшуки. Про це CBN повідомили власні джерела, потім інформацію підтвердили і в управлінні Служби безпеки України області. У відомстві причину обшуків не уточнили, втім джерела CBN зазначили, що, ймовірно, слідчі дії пов'язані з хабарем. На момент обшуків вхід до облдержадміністрації правоохоронці заблокували, так само, як і в'їзд на подвір'я ОДА з вулиці В'ячеслава Чорновола. Понад 180 хвилин в масці і в задушливій аудиторії. У таких умовах складатимуть зовнішнє незалежне тестування більш як 8 тисяч абітурієнтів на Кіровоградщині. Єгор Кузенний готувався до ЗНО з математики цілий рік. У своїх знаннях не сумнівається, натомість збентежений тим, чи фізично витримає випробування. Карантинних не боюся, але лише якщо в масці буде важко дихати, якщо в тебе аудиторії буде спекотно. Лише цього я хвилююся. Вчила формули. Розв'язувала ЗНО минулих років,
Хвилюємось, тому що, скоріш за все, буде дуже спекотно в масках. Проте я взяла воду, сподіваюся, вона допоможе мені. Перед тим, як зайти у пункт складання ЗНО, усім дітям проводять температурний скринінг. Для 255 абітурієнтів це 19-та школа в Кропивницькому. На вході також пропонують скористатися антисептиком та узяти маску. Далі діти розходяться по аудиторіях. Інструктори контролюють, аби ті дотримувалися дистанції та не знімали маску. Я 2 роки готувався сам з репетиторами, багато завдань зробив. Я не знаю, як ми висидимо в масці, але подивимося. Так, звісно, спекотно. Ми вже скільки тут? Ми хвилин 30 тут. Спекотно. Під час складання ЗНО учаснику забороняється користуватися смартфонами і іншими гаджетами. Натомість цього року, окрім пляшки води та ручки, абітурієнтам правилами дозволено приносити з собою антисептики. Уповноважена Центру якості оцінювання освіти запевняє, заклад до карантинних вимог адаптований. Є технологічна перерва, під час якої перевіряється ще раз розсадка учнів, ставиться відмітка у сертифікаті про участь абітурієнта у зовнішньому оцінюванні. В цей час дитина може змінити маску, і можуть вони також просто вийти до санітарної кімнати, змінити маску, там можуть помити руки, маску викинути. Цього року у нас 2 медичних працівники, тому що, по-перше, потрібно виміряти всім дітям температуру при вході, а по-друге, якщо комусь буде погано, є маски для тих дітей, які приходять в пункт без маски. Тривале носіння маски шкідливе для здоров'я, констатує сімейний лікар Дмитро Корольков. У спеку цей засіб захисту перетворюється на розплідник мікробів. Температура повітря досить висока. Це створює передумови для того, щоб під маскою могли розмножуватись бактерії. Відповідно, діти, у яких є схильність до акне, тобто запальних захворювань шкіри, у них може виникнути ризик того, що ці захворювання загостряться. Це може привести до загострення або хронічних запальних процесів, або появи нових запальних процесів, якщо при цьому під маскою починають розмножуватись бактерії. Основна сесія зовнішнього незалежного тестування триватиме до 17 липня. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Колишній міський голова Світловодська Валентин Козірчук продовжить судитися за поновлення на посаді. Його повноваження депутати достроково призупинили торік у листопаді. Він звернувся до Кіровоградського окружного адмінсуду. Той прийняв рішення відмовити у задоволенні вимог. У позові Козірчук просив визнати протиправним рішення міської ради. За проголосували 32 депутати. Ой, вибачте, 23 депутати. Проти проголосувало 0 депутатів, утримались 2. Депутати прописали в своєму проєкті рішення, що помер, втратив громадянство і осуджений судом. Все, що в законі прописано, є для того, щоб позбавити міського голову повноважень. Рішення судді я не буду коментувати, поки не побачу тексту рішення. Імена цьогорічних переможців літературної премії імені Тарковського оприлюднила конкурсна комісія в Кропивницькому. Кращих обирали у 3 номінаціях – поезія, проза та література для дітей. У номінації «Поезія» перемогла Антоніна Царук, за кращу прозу премію отримає Василь Бондар, а в номінації «Література для дітей» лауреатом стала Наталія Смирнова. Премію імені Тарковського міська рада Кропивницького заснувала у 2018 році, нагородять переможців на найближчій сесії. Фіналістів шахового турніру серед військових 3-го полку спеціального призначення імені Святослава Хороброго визначили сьогодні. Переможців нагородили медалями, грамотами та подарунками. Такі змагання у частині влаштували вперше. Турнір тривав 3 дні. За цей час бійці зіграли в шахи 84 партії. Змагалися за швейцарською системою, де кількість учасників не зменшується, а перемагає той, хто набере найбільшу кількість очок. Остання партія була саме важка. Потрібно, тому що навіть звичайним солдатам потрібна і стратегічна, і тактична підготовка. Окрім тої підготовки, що їм дають в навчальних частинах. З
За даними синоптиків, у п'ятницю 26 червня переважатиме малохмарна погода без опадів. Вітер північно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. У області вдень температура повітря становитиме від 25 до 30 градусів тепла, вночі 13-18 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 26 до 28 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.